У Хусті продовжують покращувати соціальну інфраструктуру, а це школи, садочки, театр, стадіон. Наразі насамперед ведуться роботи на об'єктах, які до кінця року повинні здати в експлуатацію. Найпотужніші серед них ті, які будують із нуля, однак і реконструкція окремих, котра триває чи триватиме не один рік, також варта уваги. До прикладу, ЦНАП вже збудований, а всередині всі роботи завершені. І, власне, вже за місяць його планують відкрити. Щодо загальної кошторисної вартості проєкту, то це 4,5 мільйони гривень. Другий великий об'єкт, де роботи тільки стартують – обласний театр, колишній районний будинок культури. Тут у нас вже всі процедури проведені, і ми дуже серйозно готуємося, тому що за півроку ми маємо зробити надзвичайно багато робіт. І від того, хто виграє цей тендер, ми проведемо негайну зустріч з підрядчиком і наголосимо, що це повинні працювати мінімум 3-4 бригади, які мають нарахувати від 5 до 10 чоловік, щоб до кінця року ми могли зробити переломний період по театру. Вартість реконструкції складе 24 мільйони 800 тисяч гривень. При цьому залучить кілька джерел фінансування. За словами міського голови, театр на час ремонту буде зачинений. Дуже би хотів, щоб цей будинок наш районний реконструювали. І дуже би я хотів, щоб його реконструювали. Бо там, ото ще за часів Чехії, Австро-Угорців, ото ще... Я бачив там... Ескізи, якщо він такий буде, то буде дуже отлично, дуже файний буде город. Місця вийшло, і це буде центром Закарпаття. Третій потужний об'єкт, на якому вже не перший рік кипить робота – міський стадіон «Карпати». Витратять на нього близько 50 мільйонів гривень. Левова частка фінансування припадає на державний бюджет. Наразі тут працюють як на центральному полі, так і на спортивних майданчиках. Наразі йдуть роботи по накладанню чорнового шара на гандбольному та волейбольних майданчиках. Зараз накладається перший шар, ви якраз бачите, ззаді мене працюють люди, і потім буде вже йти чистовий, вже під колір буде йти шар з розміткою. Виконують роботи з планування майданчика для легкоатлетичного ядра та бігових доріжок. Разом із тим проходить і асфальтування. На основному футбольному полі монтують систему поливу. Завезено пісок, який пройшов сертифікацію, буде ущільнення піска. І трамбування, каткування, і потім буде вже йти завершальний шар, піскосуміш з глиною, перегноєм, і вже буде під посів трави. Центральний в'їзд також майже готовий. Доповнить його вигляд надпис та м'ячі з підсвіткою. Щодо центральної трибуни, то старі сидіння демонтовані, металеву конструкцію відновили, відтак залишилося лише встановити сидіння нові, пластикові. Адмінкорпус теж продовжують приводити до ладу, щоправда, вже за іншим проєктом. Другий поверх повністю зроблені кімнати. Там ми зможемо прийняти 52 спортсмени. Кімнати готові. Зараз складається кошторис для ведення робіт на першому поверсі. Згідно із договором, реконструкцію стадіону мають завершити до кінця року, однак підрядник обіцяє справитися раніше – до кінця літа. Якщо не виникне затримок фінансових та з поставкою будматеріалів. Орієнтовний час відкриття оновленої спортивної арени – вересень. Дуже все грамотно роблять, так як має бути. Втілюють тут і інші проекти. До прикладу, Хуський НВК номер 1 реконструюють із добудовою під харчоблок. Надзвичайно серйозну роботу ми починаємо по будівництву харчоблоку. Соромно говорити, але там у нас харчоблока до сьогоднішнього дня нема. Це одна з 10 остання школ, де ми маємо цю проблему. Проектно-кошторисна документація вже виготовлена. Окремі кошти на ці цілі у бюджеті на 2018 рік закладені, каже Хуцький міський голова. Загальна кошторисна вартість проекту близько 6 мільйонів. У нас на сьогоднішній день немає ні актового зала як такого. Він пристосований, їдальня взагалі пристосована, ну а спортивний зал відсутній. Дуже дякуючи міській раді, що все ж таки знайшли можливість хоч розпочати будівництво харчоблоку. Проектом також передбачені інші приміщення, в одне з яких планують перевести учнів початкової ланки. А у звільнених приміщеннях старої будівлі створять додаткові дошкільні групи. У міській раді запевняють, що вже з цього року проект почнуть реалізувати. До початку нового навчального року збираються замінити дах і на Хуській школі мистецтв. Із міської казни витратять на ремонт майже 3 мільйони гривень. Виходимо ми своїми силами, знаєте, купляємо рубероїд, підставляємо, підкладуємо, але то не виход. То треба братися так буквально за ремонт такий.
хоча б поточний ремонт зробити, щоб ну, бажано б капітальний. Ми розпочинаємо повний ремонт покрівлі на загальноосвітній школі номер 6, тому що покрівля там будувалася ще, так би мовити, як кажуть мені фахівці, років 40-50 тому назад. І тому вона вже прийшла в такий стан. Ця школа знаходиться в центральній частині міста. Це скрасить архітектурний ансамбль нашого міста, продовжить. Тому це дуже, так би мовити, актуальне. Триває в місті ремонт доріг. На окремих вулицях мінятимуть водопроводи та каналізацію. Ми рухаємося по водопроводам. Зараз ми активно працюємо генерала Петрова частину, переходимо на Марка Вучка. Потім у нас у проєкті вулиця Тиха, заміна водопроводу. Ну і очікуємо ще документи по двом вулицям. Відносно проведення каналізації, зараз ми працюємо над тим, щоб по програмі Міністерства екології ми змогли отримати певні кошти. Ми би дуже хотіли в цьому році розпочати принаймні хоча б 5-6 вулиць по каналізуванню. У переліку вулиць, де передусім встановлять каналізаційні системи – Вітрова, Коротка, Гайова, Київська, Пилипа Орлика. Адже протяжність їхня незначна, реконструкція ж очисних споруд міста також на черзі, каже міський голова.